Продовжимо знайомитись з життям Варшави. Гарна червона будівля – це Королівський палац. Пройдемось трішки далі по Старуці і подивимось, як вирує тут життя. Ось ці стенди демонструють новинки книг, фільмів і музики. Вибираємо те, що цікавить. Скануємо код. І вже через декілька секунд інформація про продукт стає доступною в вашому телефоні. Це карликова ігрунка. Карликова ігрунка – це найдрібніший вид з усіх існуючих видів мавп. Таке мавпиня важить десь 100-120 грамів. Довжина тіла 12-15 см, а довжина хвоста – аж 19 см. Карликова ігрунка дуже швидка та рухлива. В пошуках корму карликова ігрунка забирається навіть на найтонші гілочки, не ламаючи їх. Я собі таку давно хочу, але поки що любуюсь ось так на вулиці. О-о! Здається, бачимо ще один різновид прагматів. Йдемо далі старушкою. Де лунають магічні звуки екзотичних інструментів. Наумаса і Маса Дембеле – музиканти з республіки Буркіна-Фасо. Інструмент, на якому вони грають, називається балафон. Балафон ще називають балафо, балу, балані. Цей інструмент – родич музичних інструментів ксилофона і марімби. Батьківщина інструменту – Західна Африка. Там він виник як інструмент для священних ритуалів. Зазвичай балафон має від 18 до 21 ноти. Але кількість нот на заробіток, як бачимо, не впливає. Головне – грати з запалом і з усмішкою. Давайте і ми трішки послухаємо екзотичну музику з Західної Африки. Субота – день весіль. І на Старувці зустрічаємо весільних молодят. Ну, а яке ж весілля без весільного авто? Весільне авто молодих може бути таким, а може бути ось таким. В основному це, так би мовити, раритет авто. І як тут не зробити фото на згадку біля такого красення, який, здається, остільки виїхав з екранів старих кінострічок? Декому до вподоби сфотографувати його просто для своєї фотоколекції. А декому лишається лише мріяти про таке гарне авто. На Старовці Варшави кипить життя. Тут музика, танці, бойки-нікульки, святковий настрій та сонячна погода. Тому, хто потрапить сюди, є на що подивитись. Сумувати точно не доведеться. А для когось Старувка цей день запам'ятається днем їхнього весілля. І на що тільки не здатні молоді заради цікавих весільних фото. І ось ми пройшли з вами по Старувці. Це наша перша прогулянка. Як бачимо, сумувати і нудьгувати нам не прийшлося. Тому запрошуємо вас і надалі приєднуватись до наших прогулянок. До зустрічі! Па!
клас.